співучі, село рибалок трударів і хліборобів роботящих. Ми привезли дари ланів і водяних просторів наших. Смачна ця рибка і коровай символізує наш достаток. Ми любимо свій рідний край, а ще для вас пісні співати. Дякуємо вам щиро! А ще ми привезли для вас вино. Його виготовив наш музикант. А ви бачите, який він? І вино такої сили, да, додає сили і здоров'я. Дякуємо. Хай смакує. Дякуємо. Так, і рибка смачненька, і винце гарне. Дякуємо щиро за подаруночки. А ця риба з нашого водосховища. Наше вам благословення. Процвітайте нам на радість. Дякую щиро. Дорогі дівчата і гарний мужній хлопець, дякуємо вам за пісню, за подарунки. Ми, звичайно, це все посмакуємо. А зараз будемо дивитися сучасну версію вашої пісні, а це сюрприз. Сінях стояла, до козака моргала. Ти козаче ходи, мене вірно люби, серце моє. Як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе батько лихий, в тебе батько лихий, серце моє. Батька вдома немає, на весіллі гуляє. А ти серце ходи, мене вірно люби, серце моє. Як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе мати лиха, серце моє. Мами вдома немає, на Христина гуляє. А ти серце ходи, мене вірно люби, серце моє. Як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе песик лихий, серце моє. Ходити, тебе вірно любити. В тебе котик лихий, серце моє. Котика я зачиню і стипити положу. А ти серце ходи, мене вірно люби, серце моє. Як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе миші лихі, серце моє, ой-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 ой. Як мишей ти боїшся, на воротах повішся. Тьху, слизи, пропади, більш до мене не ходи. Цур тобі пек. В сінях стояла, до козака моргала. Ти козаче ходи, мене вірно люби, серце моє. Так і хочеться почати виконувати балетні па. Але не подумайте, що ми на батьківщині відомої балерини Майі Плисецької. Ми в селищі на Київщині. Воно має свою давню історію і власних героїв. І назву отримало від території, на якій розрослося. Будувати почали село на Пісках, тому перша його назва була Плисецьке. А згодом перейменували на честь піщаного берега мальовничої річки Плиски, яка омиває Плисецьке з різних сторін.
До речі, колись водойма була судохідною, тож не дивно, що сюди не раз запливали і завойовники. Колись це місце було ареною бойових дій, тому для захисту західних кордонів тут була збудована фортеця. Фортифікаційний комплекс, розташований на заплаві річки Плиски, мав одразу два захисти – високі земляні вали і, відповідно, водну лінію оборони. За таке укріплення Плесецькі називали городищем, тобто добре огородженою місцевістю. Цікаво, що село має ще один природній захист. З усіх боків воно оточене лісами. На щастя, зараз вони слугують лише легенями і натхненням для всіх жителів. Тож не дивно, що саме тут громада вирішила збудувати церкву. З 2009 року біля лісу і біля води, як та писанка, красується українська православна Свято-Стрітинська каплиця. Ще у 19 столітті настоятель саме цієї парафії, отець Олександр Калиновський, був основоположником освіти у Плесецькому. Він створив найбільшу церковно-приходську школу, яку відвідували діти з навколишніх сіл. Згодом було відкрито земську школу. І нині навчально-виховному процесу приділяють неабияку увагу. Плесецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів нараховує 500 учнів, що є неабияким показником розвитку сучасного села. Але найбільше в Плесецькому пишається дитячим садочком. Адже він відповідає всім вимогам європейського зразка. Свою вірну подругу дитинства Дюймовочку малеча пам'ятає завжди. І поспішає до неї кожного ранку, адже тут повсякчас чекають друзі і вихователі. А якщо в садочку свято, то батьки маленьких красунь знають, до кого звернутися, щоб довершити національний український стрій. У Плесецькому є майстриня, яка створює народні символи обереги – українські вінки. Марія Іванівна перейняла це вміння від матері. Майстриня удосконалила техніку. Вона придумала каркас з проволоки, аби вінок був легким. Довершила жінка і процес виготовлення квіточок. Спочатку тканину потрібно обробити желатином, потім вирізати пелюстки за різними шаблонами, після цього надати квіточкам форму спеціальним гарячим паяльником і, зрештою, прикріпити їх до основи. Марія Іванівна сідає створювати роботу, а готовий образ вже в її уяві. І так крок за кроком все перетворюється в реальність. Ось ці волошки і маки для дітей, а ця весна і ромашки для дорослих. Одягнувши такий вінок, хоч одразу йди запрошувати гостей на весілля. А як врахувати, що протяжність Плесецьких вулиць 46 кілометрів, то таку красу на голові встигнуть оцінити всі. А любов до захоплення пані Наталі теж прищепила мама. Жінка нині більше за все хоче, аби її вміння і роботи передалися дітям і наступним поколінням. Тому вона так любить вишивати і дарувати роботи на згадку. Тому що, за її словами, це вдячність людям за їх добрі душі. У майстрині немає конкретної тематики робіт. В її колекції і рушники, і картини, і ікони. На все має пояснення. Таке життя, і кожного дня в тебе воно різне. І в тебе різні ікони, різна стратегія вишивання, різні кольорові гами. Так як не можна сказати, що це якесь натхнення до чогось своєрідне. Але що пані Наталя знає точно, то свої перші роботи не зможе подарувати, адже вони найрідніші і найтепліші. Наприклад, ось ця ікона «Спас Вседержитель». Однак попереду ще багато робіт і багато подарунків. Це природа, люди надихають. Можу йти просто з роботи, побачити таку, може, людину, яка деяка смілива, а деяка може бути відверта. Це все втілюється потім в кольори, в гаму, потім вже це втілюється в своє ж вишивання. Ну, що бачите, то ось воно є моє життя. Когось причаровує запах м'яти, когось чебрецю, а нас зачарує любисток, його спів. Зустрічайте, це ансамбль села Плесецьке. Дозволь мені, мати, кольчу будувати чи не.
Заради кохання у вашій пісні хлопець іде там на такий дуже цікавий вчинок. А що ви заради кохання готові зробити? Все, ради кохання готові зробити все. Заради коханої жінки, так? Заради коханої жінки. Я знаю, вона співає в вашому колективі? Знаєте, співає. Так, а покажіть її. Ваш ансамбль називається «Любисток». Чому ви вибрали саме таку назву? Ну, це така цікава історія. Колись наш ансамбль був хором і налічував десь близько 70 чоловік. На базі цього хору створювались вокальні ансамблі жіночі, чоловічі, змішані. І був ансамбль чоловіків, який співав пісню Пашкевича на слова Луценка «Любисток». От. І ця пісня, вона наскільки, як кажуть, в наш колектив влилася, в'їлася, що всі казали, давай співай «Любисток», співай «Любисток». Ну, «Любисток», «Любисток», і наші хлопці почали звати «Любисток». Згодом ми трошки оптимізувалися, вже із 70 стало трохи менше, і стали звати себе всі «Любистком». Потім «Любисток» – це така рослина, прекрасна, красива, це рослина нашого дитинства. Я пам'ятаю, у бабусі в моєї біля хати ріс, у мами в моєї. У ньому дітей купали, дівчата голови мили. І саме слово «любисток» від слова «любов», «любити». І тому, пані Оксано, ми з великою любов'ю підносимо вам цей хліб. Підносить вам наш сільський голова Ніна Микитівна Машківська цей хліб і сіль. Дякуємо вам, бажаємо вам миру, благополуччя і успіхів у вашій творчій роботі. Дякуємо. Дякуємо вам. І додаток до караваю, щоб життя було солодким, і мед, і домашні ковбаси, щоб у вас було сладко, і з праздником сьогоднішнім вас. Дякуємо. Найкраще свято – це свято фольк-мюзик. Дякуємо щиро вам за подарунки, за вашу любов до пісні. І зараз пісню «Любиска» буде переспівувати співак, який багато-багато має пісень в репертуарі. А ця йому найбільше полюбилася пісня від «Любиска». Співає Павло Зібров. Дівчата воду набирати, а мою дівчину не пустила мати, а мою дівчину не пустила мати. Дозволь мені, мати, корчму збудувати, чи прийдуть дівчата пити та гуляти. Ой, прийшли дівчата до корчми гуляти, а мою дівчину не пустила мати. Дозволь мені, мати, на лавці лежати, чи прийдуть дівчата тіло виряджати. Ой, прийшли дівчата тіло виряджати, а мою дівчину вже пустила мати, а мою дівчину вже пустила мати. Не кажи, доню, що є в тебе мати. Іди, іди, доню, іди, не барися із своїм миленьким навіки
простися. А та я дівчина, та свій розум мала, обняла козака та й поцілувала, обняла козака та й поцілувала. Тому козаченьку вона крока знала. Оце ж тієї ніжки до мене ходили, оце ж тієї ручки гостинці носили, оце ж тієї брівки на мене моргали, оце ж тієї хубки